Привіт, народи України. Мене звати Ітан Хоук. Привіт, я Ешлі Бенсон. Я Генрі Голдвін. Привіт, я Мішель Монаген. Говорить Майкл Кітон. Це Джош Бролі. Привіт, це Мет Деймон. Привіт, дорогі українці. Мене звати Кетрін Винник. А зараз я мирно сиджу у себе вдома в місті Нью-Йорк, що не має бути якимось надзвичайним привілеєм. Але уважні насильно вторглися. Ніколи, навіть в найстрашнішому сні, я й уявити не могла, що моя українська спадщина, моя родина, мої друзі та сусіди будуть під постійними жорстокими атаками. І так, вже 365 днів. Ви, друзі, надзвичайно хоробрі, наполегливі та, звичайно, стійкі перед обличчям того, через що ніхто не повинен проходити. Я хочу надіслати вам благословення миру та свободи. А народу України ваша сила, любов та мужність є натхненням для усього світу. З посиланням любові, поваги та солідарності до всіх наших братів та сестер в Україні. Хочу, щоб ви знали, що є люди за межами України, які думають про вас і намагаються допомогти, як тільки можуть. Ви – найсильніший народ у світі. Тримайтеся. Ми з вами. Увесь світ з захопленням спостерігає за вашою відвагою, честю та силою. Ви боретесь за усіх нас та наше право жити у мирі. Моя підтримка, молитви та боротьба з тобою, Україно. У цю річницю я бажаю народу України любові, підтримки та миру. Тому прийміть, будь ласка, мою любов та молитви. Передаю щирий привіт. Ми з вами. Дуже вам дякуємо. Ми щодня молимось за вас. Ми з вами сьогодні. Ми з вами завжди. Ви не самі. Слава Україні! Слава Україні!